Студенянську об'єднану громаду сьогодні вважають зразковим проектом, але Федір Солейко добре пам'ятає, через які баталії довелося пройти. Розказують людям, люди необізнані, лякаються, лякають завжди людей. Ми йшли своїм планом. Не таке страшне об'єднання, як його малюють, так? Ні. Може, десь у нас, наприклад, чи я буду, чи хтось буде інший, ми прописали в статуті все, що його ніхто не поміняє. Нині, проте, важливе рішення ані трохи не шкодує і радить іншим не боятися змін. Ми не пошкодували. Більшість людей довольні, що ми це зробили. Як працювали, так працюю. Зараз ми створюємо в громаді нові структури, буде все зроблено. Освіта, культура, управління праці, пенсійні планують, адміністративні послуги маємо зробити. Сергій Тітаренко – голова з 15-річним стажем. Від об'єднання також не ухилявся. Навпаки, вважає це кроком вперед. Ми повинні сьогодні зробити так, щоб ті кошти, які використовувалися на управління і тому подібне, то сьогодні вони повинні направитися на покращення соціальної сфери, покращення доріг, покращення побуту тих громад. Нині на Вінниччині 22 об'єднані громади. Процес укрупнення проходить повільно і не так, як прописали в перспективному плані. Втім, підганяти нікого не стануть. Заохочуватимуть нерішучих позитивним прикладом. Все, що відбувається, не просто. Все, що відбувається, на жаль, з запізненням, на мій погляд, на всі 24-25 років незалежності. Але ми сьогодні на цьому шляху. Усі 5 регіональних профільних структур усіляко допомагатимуть таким громадам швидше стати на ноги і відчути самодостатність. Зараз ми готуємо проект разом із італійцями і з греками по наданню сільській молоді допомоги для того, щоб знайти для себе заняття. Значить, то, що десь буде проект з кошторисом, десь приблизно 300-400 тисяч євро. Гранти – це добре, але підсідати на них не варто, вважає керівник Центру розвитку місцевого самоврядування Олег Левченко. Віднайти власні джерела фінансових надходжень та вміло ними розпоряджатися – ось головна мета об'єднаних громад. Треба думати, як бути такими, що якщо навіть не буде того гранту, ви будете сильнішими з кожним днем. У нас є два таких зубра в області, от є один пан Шамалюк. Він прожив цей рік, і він знає, що таке, як добитися незалежності, як бути незалежним, і як самому думати, куди потратити гроші, щоб життя в громаді було успішне. Оце приклад. Об'єднані громади Вінниччини мають написати свої історії успіху і вибудувати власну школу архітекторів громад. Тетяна Матякубова, Олександр Цехмістер, ТНВ.